879-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. Ще один день українського спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчу годину проведемо разом в ефірі 24-го. Президенту Зеленському доведеться вдатися до референдуму у разі територіального компромісу з Росією. Таку думку озвучив, ви не повірите, Віталій Кличко, мер Києва, тобто глава КМДА. Він заявив, що президенту варто було б задуматись над створенням уряду національної єдності, так як було в Ізраїлі, але не впевнений Кличко, що Зеленський готовий відмовитися від централізованої в його руках влади. Я не просто так зараз даю цитату Кличка, з неї починаю цю ефірну годину. Це, ну, звісно, така гучна дуже історія, там буде зараз про що говорити. І щодо можливих територіальних поступок і компромісів, цьому присвятимо значну частину ефірної години. І щодо, власне, Кличка, чому він зараз, в принципі, про це заговорив, ну, як то кажуть, трохи як от ні з того, ні з сього. Так, давайте послухаємо пряму мову. Кличко обговорює, вочевидь, ті пропозиції, попередні пропозиції, які озвучив Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, який раніше зустрівся з Трампом. І от, значить, каже, що Україна, згідно з попереднім планом Трампа, могла б втратити якісь території у випадку приходу його до влади. Водночас Росії було б ще набагато гірше. Ну, нібито. І от, власне, що про це все нам розповідає глава КМДА Віталій Кличко. З нього почнемо. Давайте, власне, послухаємо пряму мову. Найближчі місяці будуть дуже складними для Володимира Зеленського. Чи доведеться йому продовжувати війну з новими смертями і руйнуваннями, чи розглянути можливість територіального компромісу з Путіним? І якщо так, то який тиск буде з боку Америки в разі перемоги Трампа? І як пояснити країні, що треба відмовитися від шматків нашої території, які коштували життя тисячам наших героїв, що воюють? Виходом для нього могло б стати створення уряду національної єдності на кшталт того, що сталося в Ізраїлі після нападу Хамас 7 жовтня. Однак я не впевнений, що він готовий відмовитися від централізованої в його руках влади. Зараз, мабуть, стільки лінивий не буде коментувати, як варто, як не варто зараз центральній владі поводитись. Я не лінивий, тому я теж на цю тему порозмірковую. Мені здається, що те, що ми зараз почули з Вашингтона і з Лондона, з Вашингтона, коротше, від Джонсона, Трампа, це така розвідка боєм. Це розвідка боєм з метою перевірити, на що готова Україна у випадку переговорів з Росією, на що готова Росія у випадку переговорів з Україною. І президент Зеленський ще не встиг, по суті, почути цей озвучений Джонсоном нібито план Трампа, але вже сказав, що ніяких територіальних поступок, тому що не за це стільки людей в Україні загинуло. Водночас каже, що на довгу війну, на там війну, яка триватиме 10 років, ніхто теж не погодиться і йтиме на шукатиме рішення. І от, власне, дуже добре, насправді, я думаю, що це прозвучало, по-перше, з Києва, по-друге, що це прозвучало навіть до того, як Джонсон озвучив цей от нібито план Трампа. І я впевнений, що найближчим часом ми почуємо іще більше розшифрованої, розтлумаченої реакції. От уже на це нове, на те, що Джонсон почув від Трампа, а ми від Джонсона. Хоча, знову ж таки, тут теж треба робити поправку. Джонсон-то поїхав до Трампа, судячи з усього, не просто так, а за погодженням з Києвом, бо ми знаємо, які відносини між Джонсоном і, ну, в принципі, українською владою. Чудові, дуже теплі. І в нього з Трампом непогані. Це означало, що, в принципі, такий собі посередник. Одразу після поїздки Джонсона до Трампа пролунала
заява про те, що Зеленський з Трампом напряму зідзвонились. Ну і значить, все-таки Зеленський щось знав, коли вже коментував навіть до публікації інформації Джонсоном. Зеленський вже знав, про що там думає Трамп, вочевидь, судячи з усього. І навіть коли давав це інтерв'ю, мабуть, це моє припущення. Зараз будемо найближчі години, я впевнений, от чути нові реакції, бо Зеленського постійно запитуватимуть. Тепер, власне, про те, що говорить Кличко. Ну, безумовно, будь-яке таке от складне рішення, це було би і складно, і самовбивчо, і для будь-якої української влади, і там, якою б вона не була, якою б, як би до неї не ставилось, але в будь-якому разі ситуація дуже і дуже непроста для Києва, але треба вигризти максимум, це факт. І погоджуватись на будь-які територіальні поступки точно не варто. Водночас, ми прекрасно розуміємо, що напередодні в Києві знесли історичну садибу Зеленських, які не мають стосунку до президента Зеленського, просто тески за прізвищами. І біля КМДА, біля будівлі, яку очолює Кличко, був мітинг із вимогою взагалі-то розібратися, на ваших кадрах зараз результат роботи бульдозера, який приїхав від імені приватної фірми, зніс історичну будівлю, щоб там побудувати, що торговельний центр, здається. І от каже нам після цього пан Кличко у Фейсбуці, що він обурений цим, і обурений як тим, що знесли будівлю, так і тим, що прийшли мітингувати під КМДА. Знаєте, цікаво, як виходить. Цілком імовірно, що він каже на 100% правду і про те, що КМДА билася за цю будівлю, а її все одно знесли приватні особи, яким тепер загрожують кримінальні справи, цілком імовірно. І прокуратура каже, що також була арештована ця будівля, її не можна було зносити. І, власне, закликає Кличко парламент ухвалити відповідні рішення, відповідний законопроект, щоб такі будівлі були під захистом, під реальним там захистом. І знаєте, іронія-то в чому полягає? В тому, що за часів правління Віталія Кличка в Києві було знесено стільки старовинних будівель, що коли знесли цю, ніхто вже навіть не дивиться на те, хто саме її зніс. Всі йдуть під КМДА. Можливо, пану Кличку варто, скажімо так, запровадити адміністрацію міської єдності там, у КМДА. Це не те, щоб якось зараз впрягаюсь за президента, на якого нібито там наїхав, значить, Кличко. Просто треба замкнути, мені здається, це коло. Логічно, так? Це, власне, було зроблено. Цілком імовірно, що нам, киянам, потрібен такий уряд національної єдності в межах міста Києва, до якого увійдуть різні політсили, передусім волонтери і, значить, активісти. От така нетривіальна, скажімо, історія. Одне за одне переплітається. Один політик, який в задачі якого входить керувати містом, намагається керувати світом. З іншого боку, я як містянин не міг на це відреагувати інакше. Якось так. Далі, власне, переходимо до подій на полі бою. До того, що ж там нарешті американці, можливо, вигадають для того, щоб війна тривала не роками і не десятиліттями, а завершилася якнайшвидше і перемогою України. Як пов'язані заяви Трампа із реальною підтримкою з боку Заходу? Про все це з Ігорем Романенком, військовим експертом і засновником фонду «Закриємо небо України» просто зараз. Пане Ігорю, кажуть, що ви вже є на зв'язку, чи правильно я розумію, колеги? Підкажіть, так. Пане Ігорю, доброго вечора, дякую, що долучилися, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Сьогодні тільки й розмов, що про заяву Бориса Джонсона, який зустрівся з Дональдом Трампом і тепер уже озвучив його план для України. Звучить це як план перемоги України та колективного Заходу над Росією, хоча пункти, які не виглядають як переможні, там теж є. Наприклад, Україна має поступитися територіями попередньо, територіями, які вона не контролювала станом на 23 лютого 2022 року. Також Трамп роздумує про те, щоб покращувати відносини з Росією, хоча й розповідається там про те, що виключно з позиції сили Заходу.
А я, пане Ігорю, хочу, поки весь світ про це говорить, повернутися до, так би мовити, в жахливому сенсі наших баранів. Я маю на увазі до наших заборон і до наших затримок із реальними поставками зброї з боку США. Наскільки, за вашою оцінкою, за останній час ситуація змінилась порівняно з тим, що ми спостерігали 2-3 тижні тому? Коли ми з вами говорили про те, що йдуть затримки F-16, коли ми з вами говорили про те, що йдуть затримки зброї, ну і, в принципі, американці гальмують, і це от після саміту НАТО стало просто очевидним для всіх. Чи змінюється щось зараз? Ну, я особисто і бачу, що багато експертів говорять про те, що, на жаль, ні. Тобто ситуація принципово не міняється. Були надії відносно того, що після того, як вони організували, американці, так чи інакше, по причинам цю паузу на півроку, треба міняти ситуацію постачаннями для того, щоб принципово змінити ситуацію на полі бою. І, а це означає варіант, який міг би бути, що треба постачати швидко в широкому спектрі і з великою долею сучасних озброєння, боєприпасів. Чого, на жаль, не відбувається, тому в важких умовах йдуть в нас бої. Ну, крім того, не забувати, є внутрішні завдання відносно того, щоб постачати військовослужбовців в першу чергу, хоча бригади, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення, з цим теж ситуація міняється не так швидко, як нам хотілося б. І по сукупності це може змінити, стабілізувати, скажімо, ситуацію. Як змінити? Стабілізувати ситуацію на фронті, а це означає зупинити просування ворога. Він наступальні дії проводить з кінця минулого року. Ну, знищенням досить великої важливої техніки озброєння особового складу противника, і, значить, на кінець цього року виходити можливо, якщо сформуємо ще за рахунок такої діяльності союзників і наші резерви, які б дозволили проводити деокупаційні дії. Тобто, що в плані Джонсона, що на найближчу перспективу важливо, щоб змінити підґрунтя для подальших переговорів. А це означає, опять-таки, зупинити ворога і відкинути там на напрямках якісь його назад. Для великих операцій повинні бути великі ресурси, ну хоча б, скажімо, на якісь там напрямах принципових можна. Є такі, але вони теж потребують відповідного ресурсу. Пане Ігорю, а наші резерви – це і є оті 14 бригад, які, за словами президента, стоять недоозброєні через, ну, зараз, принаймні, через затримки поставок? Ну, резерви – це крок наступний, а нам потрібно хоча б укомплектувати, якщо вони є, 14 бригад, там є великі питання по всьому цьому. Тобто, з одного боку, у нас неукомплектовані бригади, які воюють, а з іншого боку, якби є бригади, які не мають відповідного озброєння. Тоді це треба вирішувати таким чином, щоб на поточний час люди укомплектовували, ці військовослужбовці, не просто люди, а військовослужбовці, укомплектовували бригади, які низький рівень мають укомплектованості на фронті, стабілізували цю ситуацію, а потім можна вести розмову відносно, значить, комплектування якихось інших бригад в резерві. У нас не вистачає сил для зупинення ворога, а і суттєвим фактором цього є неукомплектованості частин, які воюють безпосередньо, і відсутності резерва, ну там тактичного і оперативного, і навіть тактичного рівня збирають дуже важко. В таких умовах вести розмови про стабілізацію ситуації на фронті, тобто зупинення просування ворога, дуже важко. Ну, з одного боку, так, з іншого боку, якщо ми говоримо про власний наступ, ми пам'ятаємо, що дуже непросто було в 2023-му торік наступати. Там, до речі, зараз західні аналітики вже провели свій аналіз, і на першому місці серед причин того, що контрнаступ не вдався повною мірою, стоїть те, що Захід затримував зброю. Зараз ми маємо в цьому плані ідентичну ситуацію. Але
це зовнішній фактор. Так, але не з цим треба поговорити. Він має місце. Але ще внутрішній нас на той час був недолік, що ресурс, який був зібраний на ведення контрнаступу на одному напряму і не в повній мірі, ми застосували на 4 напрями. Бахмутський і 2 на Запоріжжі, Бердянський, Мілітопольський і ще на Херсонський. Тобто з таким розкладом, це з липня місяця, було зрозуміло, що він не досягне такий розподіл свої цілі, і вже в липні треба було переходити до стратегічної оборонної операції, тобто до стратегічної оборони. А ми ще там до листопада намагалися наступати, причому на підготовлену підготовку на Запоріжжі, ну і так далі. І Бахмут там, у них суттєво можливості щодо оборони був, ну і маємо наслідки в досі, коли в цей час противник зібрав резерви і наступає з кінця минулого року, коли вони перехопили стратегічну ініціативу. Тому десь так. Пане Ігорю, ну от хтось скаже, що потенційно наступати там, умовно, в 25-му році буде ще складніше, ніж у 23-му, тому що росіяни іще більше зарились, іще забетонувались, і так далі, так далі, так далі. А з іншого боку, хтось помітить, що втрати, які ніс ворог напередодні того наступу і напередодні, ну, наприклад, ті, які веде зараз під час власного наступу, вони неспівставні. Тоді під Бахмутом вони втрачали до 500 людей істот щодоби вбитими і пораненими, а тепер вони втрачають до 1500. Чи бува це, такі втрати у живій силі, не є важливою передумовою до можливого українського наступу в найближчі місяці? Тут треба згадати висловлення аналізу генерала Залужного перед тим, як він уходив з посади. І він інформував, що одна з його помилок полягала у тому, що він вважав, що великі витрати ворога приведуть до дестабілізації ситуації на фронті, а потім і безпосередньо в Російській Федерації. Цього не відбувається. Росія – ресурсна держава, і вони, ми це бачимо 2,5 роки, що можуть поповнити свої ресурси. Там якість різна може бути, але так чи інакше вони це роблять. І тому втрати. На найцікавішому місці, як завжди, у нас, на жаль, обірвався зв'язок. Я сподіваюся, це не стратегічний обрив зв'язку, не пов'язано з відключенням електроенергії. Вірю, що зв'язок з Ігорем Романенком відновиться в найближчі секунди або хвилини. Нагадаю, що військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко на прямому зв'язку із 24-м. Говоримо про хід подій на лінії фронту. Ну, бачимо, знаєте, вкотре переконуємося в тому, що зараз все дуже динамічно. Що на лінії фронту, що в тилах. Пане Ігорю, я повертаю вам слово. От про втрати ворога ви якраз закінчували говорити. Наступне питання, якщо що, воно буде про те, наскільки оця ресурсна держава, як ви кажете, Росія, наскільки вона встигає зараз нарощувати темпи виробництва того, що їй найнеобхідніше на фронті, порівняно з Заходом, і, зокрема, буде цікавити артилерія. Тому що деякі західні оцінки кажуть, що в 25-му за такого співвідношення виробництва і витрат по артилерії їм, ну, от, чи не хана? До хана, я думаю, ще далеко. Якщо, ну, доля сучасного у них зменшується, але ми бачимо по випуску ракет, наприклад, ну, можна подивитися, яким чином і що ми маємо в їх повітряних ударах, які вони наносять, і бачимо, що можливості для того, щоб підтримувати на відповідному рівні застосування різного типу засобів повітряного нападу є, вони удосконалюються. Ми це бачимо по крилатим ракетам, ми це бачимо по шахедам, тобто шахеди нові, ну і крилаті ракети, і шахеди використовують те, щоб летіти на предельно малих висотах. І таким чином бути менш якби уязвимі для наших засобів протиповітряної оборони.
Тобто на перспективу вони досить, і цей рік вони мають озброєння потенціал, скажімо, загальний, більше, ніж починали війну за рахунок того, що переведена промисловість на рейки воєнні. Тому ну, у них є, ну, це війна, але з урахуванням того, що там вони можуть будувати оборонні якісь системи на якийсь напрям, треба шукати, де у них не дуже. І, тобто, це така протидія. Ми маємо досвід наступальний харківський, херсонський. Ну, по-херсонськи особливо не все там було однозначно, але це досвід. І, тобто, так чи інакше, ну, для початку нам виконати треба завдання на поточний час своєї стратегічної оборонної операції зупинити просування ворога і формувати резерви. Тоді можна говорити взагалі, в принципі, на що ми будемо спроможні. От, тому важка робота на поточний час виконання саме такого завдання, для того, щоб, ну, далі вести розмову чи про деокупаційні дії, чи формування підґрунтя обосновано для ведення мирних переговорів. Пане Ігорю, коротко уточню, чи справедливо буде сказати, що за темпами переозброєння, за темпами роботи ВПК, Україна, ані Захід не встигають зараз за швидкостями Росії, так? Ну, на поточний час, в цілому, я думаю, що могли би за рахунок якихось ресурсів, які є на Заході, але які вони нам не представляють. Тобто треба познімати заборони на те, що вони вже мають, і тоді виходити по окремим напрямам на паритети. От. Тому так однозначно сказати, що сукупність цього не забезпечує, якби, прирост потенціалу в Росії, скажімо, на поточний час, ситуація складна, але вона може змінитися. Питання в більшості полягає у тому, що при наявності тих же F-16 у американців є в пустелях, там і не тільки поля. А ми говоримо про шести, надійдуть спочатку, і потім 20, які надійдуть на кінець року. А американці навчають 1000 пілотів, а розмова йде про те, що Україна буде в черзі стояти для того, щоб готувати 12. Тобто питання в можливостях, які є, але не реалізуються. От, на мій погляд, більше так, ніж що неспроможні по сукупності наші союзники Україна, якби хоча б виходити на паритети з Російською Федерацією. Є переваги, але вони в повній мірі, ті, які зараз вже є, не реалізуються із-за заборони, із-за стратегії Салівана там контролю ескалації. От таким чином. І зараз політичні дії, які відбуваються, зміни ситуації в Америці в першу чергу, ну, вони по-різному можуть відбуватися на ситуації допомоги Україні, а це означає ситуація на фронті. Тобто поки на поточний час стан забезпечення нас озброєнням суттєво, на мій погляд, не змінився в порівнянні з тим, як це вони робили до паузи на півроку і вже роблять після зміни. Тобто наращування йде, але воно не суттєве, яке ми бачимо, не приводить принципові зміни стратегічні на фронті. Пане Ігорю, знаєте, дуже важливо було почути зараз вашу думку щодо цього, так би мовити, звірити годинники. Ми далі будемо говорити із політичними експертами, зокрема, з людьми, які спеціалізуються на Сполучених Штатах. І, в принципі, про це постійно останнім часом говоримо в ефірах. Закликаємо наших людей на Заході бути більш активними, виходити на вулиці, на демонстрації, для того, щоб політика США, передусім, змінювалася. Ну, а просто зараз я вам хочу подякувати за те, що ви знайшли час і долучились до нашого ефіру. Дякую вам за спільну роботу. Ігор Романенко, військовий експерт і засновник фонду «Закриємо небо України», був на прямому зв'язку з 24-м. І я, дорогі друзі, ще раз, ну, от резюмуючи цю розмову, скажу про дві речі. По-перше, як я й говорив, нам дуже потрібне наше лобі у Сполучених Штатах. Ми готуємо інтерв'ю із, ну, давайте так, не буду розкривати всі карти, з одним із високопоставлених представників української діаспори у світі.
для того, щоб об'єднати якомога більше українців задля відповідної роботи. Наших людей за кордоном потрібно залучати. Ми зараз розуміємо, що ця просто шалена сила, вона могла би вплинути на політику різних держав. Мільйон людей у Сполучених Штатах, мільйон людей у Німеччині, мільйон людей у Польщі. Тільки у цих трьох країнах у нас по мільйону людей проживає. Уявіть, який вплив на тамтешню політичну систему, на тамтешній клімат могли би мати, якби об'єднались, якби були активними. От про це і не тільки. Просто зараз з Оленою Тригуб, виконавчою директоркою Незалежної антикорупційної комісії та членкиною Антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Олено, вітаю вас і слава Україні! Героям слава. Добрий день. Дякую, що долучились. Хочу розпочати нашу з вами розмову із, власне, топ-теми дня. Я не можу проігнорувати, пройти повз. Хочеться почути вашу загальну оцінку щодо того, що відбулося останнім часом у, так би мовити, дипломатичному трикутнику Трамп, Джонсон, Зеленський. Вочевидь, саме так виглядає схема переговорів, чи то підготовки до переговорів. Ми побачили і зустріч перших двох, Джонсона із Трампом. Ми побачили і почули про телефонну розмову між Зеленським і Трампом. Ну і Джонсон, який вийшов і озвучив попередній, такий дуже попередній план Джонсона. Наскільки все це, вся ця картина, за вашою оцінкою, наближає кінець війни перемогою України? Насправді, у ваших словах ключове слово «план». Це план, це певна ідея, яка наразі існує в головах людей, в голові Дональда Трампа, в голові Бориса Джонсона, але ми не маємо ніяких гарантій, як ця ідея буде реалізована, коли вона зіткнеться з реальністю. І ми це побачимо лише, якщо Дональд Трамп буде обраний, і він почне реалізацію цього плану. Насправді, план, який озвучив Борис Джонсон, я б навіть не сказала, що це його план, тому що я ще десь півроку тому з кіл республіканської партії, близьких до Дональда Трампа, чула подібний, абсолютно аналогічний план, який вони озвучували, який буде реалізовувати Трамп. У виконанні Бориса Джонсона цей план ще більш є таким проукраїнським. І там додалися такі для нас дуже такі корисні, гарні речі, про які не подумав Трамп, наприклад, розмістити 70 тисяч українських військових в Євросоюзі, охороняти НАТО, наприклад, замість американського контингенту. Це цікаві речі, які Трампу мали сподобатись. Тобто це гарні досить плани. Тут питання, що Трамп зможе зробити, щоб Росія пішла на виконання цього плану, щоб Росію змусити до виконання цього плану. Які важелі впливу він зможе на Росію використати? Тому це питання зараз є відкрите. І ми це побачимо лише, коли дійсно це все буде відбуватися в реальності. Але для нас, як для українців, це оптимістичний сигнал, тому що ми повинні розуміти, які наміри Трампа по відношенню до нас – які наміри адміністрації демократичної по відношенню до нас. Тобто, хто б не виграв вибори в США, ми повинні розуміти, що нас не залишать наодинці з Росією. Це важливо. При цьому, скажімо так, реальний потік зброї до України, реальна підтримка виражена в броні, в снарядах, в літаках, в установках протиповітряної і протиракетної оборони, поки, на жаль, не вселяють такий оптимізм. Я би, знаєте, як сформулював наступне запитання? Я знаю, що ви нещодавно брали участь у саміті НАТО у Вашингтоні, і в цьому плані, там була увага прикута ясно до чого, до Байдена, до його стану здоров'я, але от як щодо політики Джо Байдена відносно України, як щодо того, що вони не скасовують обмеження, які, наче вже навіть і британці скасували, а тепер з'ясовується, що, Телеграф пише, що американці змушують британців не дозволяти Україні використовувати штормшедову по території Росії. Це просто, видається з Києва як якийсь страшний нонсенс. То наскільки це взагалі сприймали партнери США по НАТО? Наскільки вони рішуче налаштовані на тотальну підтримку України, а не просто порожні слова про те, що ми там колись будемо підтримувати до якогось кінця?
Звичайно, я хочу наголосити, що це не нонсенс і це не помилка, це саме політика. Це політика, яку затвердив Джо Байден ще напередодні вторгнення, і адміністрація Джо Байдена притримується цієї політики по сьогоднішній день. І, скоріше за все, цієї ж політики буде притримуватися його наступник, якщо це буде та сама партія. Ми не знаємо. Але політика полягає в тому, щоб не дати Україні перемогти, але підтримати Україну, щоб Україна не програла. І тому ми наразі ось задля уникнення ескалації. І тому от наразі ми перебуваємо в цій ситуації, вже пішов третій рік війни. І ну, що інші країни можуть зробити? Чи всі задоволені такою політикою, таким вибором Сполучених Штатів? Звичайно, що ні. Звичайно, що ті країни, які бояться Російської Федерації, бояться, що вона рано чи пізно нападе на них. Це країни Балтики, країни Східної Європи, Польща. Ці країни кажуть, ця політика невдала, ця політика приводить до ескалації, до більших ризиків для наших країн. Проте, що вони можуть зробити, ці країни, без, скажімо так, благословення США? Вони мало що можуть зробити, тому що ви зрозумієте таку річ, на сьогодні Європа не є автономною в плані своєї безпеки, в плані захисту від агресії. На цьому саміті НАТО я була на кількох панелях, де обговорювали от у разі, наприклад, вторгнення, чи готова Європа відбиватися сама, чи не готова. Ну, відповідь така, що трошки не готова, і треба, щоб США допомогли. І тому вони не будуть ніякі рішучі такі кроки йти, якщо США буде проти, бо тоді США їм скаже, ви самі це спровокували, самі це далі і розхлюбуйте. І тому погоджуйте всі кроки з нами, тому що ми є гарантом вашої безпеки. І тому в Європі все більше зараз починають говорити, що вони повинні бути незалежні, мати своє військо, мати свою зброю, і тоді вони будуть мати свою політику. Наскільки швидко вони переходять в цьому плані від свого остраху, від такої ідеї, яку ви зараз озвучили, до того, щоб ну, реально накопичувати ресурси, щоб пришвидшувати своє ВПК, реально розганяти і наздоганяти, ну хоч когось наздоганяти, бо та кількість снарядів, скільки півмільйона за рік, це навіть не півмільйона, здається, про менше вже ми говоримо, це ж просто сльози в рамках такої гігантської потуги економічної, передусім, як Євросоюз і європейські країни НАТО. Ці процеси, вони рухаються в правильному напрямку. Дуже багато було обговорення нових ініціатив. Там в НАТО постворювали різні такі нові програми, різні абревіатури, такі дуже сучасні, технологічного прориву, інвестиційного фонду для розвитку оборонних технологій. Там, тобто вони зараз починають активно в це вливати гроші, шукати нові гроші, і воно рухається. Просто в Європі все рухається дуже повільно. Європа – це соціальна спільнота, де працівники заводів мають мати там і медичну страховку, і пенсійне забезпечення. І все це дуже виходить дорого потім, коли якась Європа виробляє якусь зброю, ця зброя виходить і дуже дорога, і повільна, бо вони не можуть людей примушувати там в три зміни працювати. Ну тому, що тут очікувати? Європа – це Європа. І вона робить, що вона може, зважаючи в тій формі, в якій вона сьогодні є, це не є Китай, це не є Росія, де нема ніяких запобіжників, і там, якщо керівництво вирішить, то можна все зробити. Європа – це демократична спільнота, тому у них поки що не дуже виходить поставити свою економіку на воєнні рейки, тому що для цього треба пожертвувати багатьма речами, якими вони не готові жертвувати поки що. Пані Олено, що українському суспільству в такій ситуації робити, щоб не бути ну таким от тотальним заручником ситуації? Як ми можемо на все це впливати? Україна набагато швидша є порівняно з Європою. Про це, до речі, говорили на форумі НАТО багато. Що, наприклад, от коли в Україні починають якийсь новий дрон виробляти, якась нова ідея, то в Україні все дуже швидко робиться. В Україні люди швидко відповідають елементарно на телефонні дзвінки, швидко починають якусь роботу.
Це всі європейці, всі от країни НАТО це відзначали. І нам треба сказати, добре, ви бачите, який ми маємо потенціал. У нас є інженери, у нас є військові, які випробовують цю зброю. Будь ласка, давайте нам, допомагайте, приїжджайте до нас, вкладайте в нас свої гроші, робіть з нами спільні виробництва, передавайте нам свої технології, і ми будемо вам допомагати розвивати ту саму оборонну промисловість Європи. І нам, як країні, треба це їм запропонувати конкретно. У нас вже є певні маленькі здобутки на цьому шляху, але вони поки дуже ще такі малі. Ми знаємо тільки про Rheinmetall, так, німецьку корпорацію, так, яка з нами підписала договір. Але нам потрібно більше таке робити, на прикладі Rheinmetall показати успіх. І тоді європейці побачать в нас от так званий оцей арсенал демократії для захисту демократії Європи. Вони побачать, що саме українці мають цей потенціал, який вони, можливо, вже втратили. Тобто, загалом, за вашою оцінкою, однозначно розміщувати європейські виробництва, які мають поставити на ноги не лише Україну, а всю Європу, це хороша ідея, навіть з урахуванням, я зараз перелічу, ну, те, що з моєї точки зору видається ризикованим, навіть з урахуванням того, що Росія продовжує нищити Україну з повітря, завдавати ракетних ударів, завдавати ударів з дронів, в тому числі нові дрони, от по Києву запустили нещодавно, принаймні один. Ну і з урахуванням корупційних ризиків, до речі, також. Саме головна проблема – це те, що може виробництво бути знищене російською ракетою. І, наприклад, цю проблему можна вирішити, коли розміщувати виробництва по натівському кордону. Можна, ну, під землею розміщувати, що складніше. Звичайно, можна, були розмови на НАТО про те, щоб створювати нам зону захищеного неба безпілотно по натівському кордону на Західній Україні. Проте це ще ніхто не готовий робити, але от ми повинні їм це пропонувати. Давайте створимо безпечну зону, де Росія не буде стріляти, і ми будемо це все там робити під нашим спільним захистом. І так, звичайно, ми маємо гарантувати, що ми подолали корупцію, подолали всі ці бар'єри, і ми будемо це ефективно робити. І ми будемо цю зброю використовувати, щоб захищатися нам, українцям, від Росії, і їм, щоб створювати цю подушку безпеки і упевненість, що на них Росія не нападе. Тому це сміливе дуже рішення, і його не прийняли, хоча обговорювали на форумі НАТО. Ну, ніхто сказав, що поки таке не готовий робити, але, скажімо, побачимо, будуть інші політики при владі, такі як Дональд Трамп, побачимо, що тоді буде відбуватися, поки нам треба не озиратись ні на кого і все одно продовжувати розвивати цю міжнародну співпрацю, тому що ми повинні самі більше виробляти зброю, бо коли Дональд Трамп навіть побачить, що ми здатні самі більше виробляти снарядів, і так далі, це його вразить. Республіканці, вони дуже практичні люди. І ми повинні показати певні успіхи Україні, які би змусили його повірити, що Україна здатна перемогти Росію. Якщо він це побачить, я впевнена, що він піде на ризики, щоб нам допомогти. Якщо він буде думати, що ми, ну, лузер, як вони любять американці говорять, тоді для нас гірші шанси щось позитивне отримати. А як ви вважаєте, зараз українська влада усвідомлює оцей от нюанс, який ви зараз озвучили, що на Трампа треба справити враження? Мені здається, так, усвідомлює. Вони добре, що почали зараз спілкування, вони розуміють, що цікавить Трампа, його цікавить конкретика, що вигідно може бути для Америки. От я вам сказала, військові, зброя, снаряди, виробництво, якісь корисні копалини в Україні, які є, наприклад, от зараз. Пояснювати треба, що та територія, яку Росія окупує, там є і газ, і літій, там є дуже важливі такі ресурси, які потраплять під вплив Росії, і це не вигідно Америці ніяк. Тобто ці всі розмови, вони повинні вестися, це пояснення. Мені здається, що вже ми добре, що почали цей діалог, і я бачу з мого власного досвіду, що республіканці, вони йдуть на діалог,
з українцями, багато з них стали жертвами інформаційної війни. Мене особисто розпитували люди з всяких каналів республіканських про біолабораторії, про нацистів. Тобто ви уявляєте, як ця інформація там застоялася. В них ще стара така ця пропагандистська російська інформація, яку треба спростовувати. Там вони всі про яхти Зеленського розмовляють, що нібито Зеленський збагатився на війні і купив собі яхти. Ну це такі теж фейки, які запускаються Росією. Це треба їм пояснювати, щоб українці пояснювали їм об'єктивну інформацію, і тоді побудується діалог уже зважаючи на реалії і на ті пропозиції дуже практичні, які ми можемо їм запропонувати для того, щоб ми очікували від них реальної допомоги. Пані Олено, дуже цікава розмова, багато нових, особисто для мене, нюансів ви відкрили. Впевнений, що не остання наша з вами розмова в ефірі 24-го. Хочу подякувати, що ви долучились. Дякую вам, що запросили. До побачення. Олена Тригуб, виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії, членкиня антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Була на прямому зв'язку з 24-м. Ну, я вважаю, що буде просто злочином і гріхом, фігурально висловлюючись, якщо я просто зараз не продемонструю QR-код для донатів. Власне, наші донати – це подекуди вливання в український ВПК, що є дуже важливим напередодні американських виборів, і не тільки напередодні, а в принципі під час повномасштабного вторгнення. І не тільки під час повномасштабного вторгнення, це вже з нами назавжди, як би не було. Ми тепер нація мілітаризована, 100%. Нам ВПК треба піднімати і ставати дійсно військовим центром Європи, як мінімум. Ну, а якщо говорити про потреби на лінії фронту, то вони, потреби ці, можуть бути реалізовані не лише шляхом от вливань в безпосередньо український військово-промисловий комплекс, але і просто реалізацією покупок, про які нас просять. От ГУР звертається до 24-го каналу, каже, будь ласка, купіть хоча б одну машину для Кракена, для евакуації, доставки і так далі, так далі. Пікап. Треба пікап. Ми кажемо, ну, звісно ж, ми все зробимо. Єдине, що от у нас, як завжди, ця черга на півроку. Я просто вже, ну, в мене руки не опускаються, але настрій точно погіршується. Коли мене питають військові, можете допомогти? Я кажу, так, звісно, але в нас черга. І от черга в нас через те, що ми з вами, дорогі друзі, донатимо недостатньо швидко. Давайте, будь ласка, всі, хто ще сьогодні цього не робив, задонатьте за QR-кодом. Давайте вдруге за сьогоднішній ефір, значить, порушую традицію і йду знову донатити. Годину тому можете, хто дивиться нас в Ютубі, відмотати, подивитись, що ми донатили всі разом, я в тому числі. І зараз ще 150 гривень відправляю для наших військових. Просто зараз донат надіслано. Дорогі друзі, дякую за те, що ви з 24-м. Будь ласка, ставте лайки цій трансляції в Ютубі і діліться нашими відео з друзями, знайомими і так далі, щоб в інформаційному плані мати більший вплив у всьому світі. На Заході зараз це дуже важливо. Мої колеги продовжать ефір з цієї студії вже за 15-20 хвилин. Залишайтеся з 24-м. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!